Я пам'ятаю свою матір і батька. Вони любили танцювати. Одного разу, коли мені було 5 років, батько вирішив здивувати її та влаштував вдома вечорницю. Вони танцювали всю ніч. Мати була одягнена в довгу білу сукню та мала квітку у волосі. Вона сміялася всю ніч. Така щаслива. Тоді я була щаслива.